Вітаю всіх в ефірі Харс Влащенко. Сьогодні будемо питання обговорювати. Конституційний суд сьогодні розглядав закон про люстрацію, зближення з Китаєм і небезпека вторгнення Дельти в Україну. Про все це та багато іншого будемо сьогодні говорити з гостем Харду Олегом Ляшком. Народний депутат кількох скликань, опозиціонер, кандидат в президенти України у 2014 та 2019 роках, колишній телеведучий та журналіст, має юридичну освіту, захоплюється нумізматикою, любить футбол та риболовлю, обожнює собак, один з найвпливовіших позапарламентських політиків сучасності, лідер радикальної партії Олег Ляшко, гість програми Харц Влащенко. Вітаю, пане Олеже, рада вас бачити в студії. Нарешті, давно ви тут не були. Як можна до вас не ходити, коли так представляють? Один з найвпливовіших політиків сучасності. Ну, це ж йолки-палки, да я готовий ночувати у вашій студії. Ну-ну. Ну що ж, Ангела Меркель з'їздила до Вашингтону. І потрібно сказати, що це спроба Німеччини, остання спроба та Сполучених Штатів досягти компромісу в найсуперечливіших питаннях. І вони його досягли. У якому? Ну, Північний потік, наприклад. Так, да, ви вже сказали, да. Вони про все домовились. Да. За нашою спиною. Да. Я хочу вас спитати, що буде з нами? Тому що вже зрозуміло, що Україна для них – це не питання номер один, як ми думали колись. Ага. А ви згадайте, скільки разів я вас попереджав. Не треба ні на кого надіятися, щоб потім не розчаровуватися. І все, треба надіятися тільки на себе. Що буде з нами? Все з нами буде хорошо. На що, перший раз здають? Згадайте історію початку 20-го століття, коли німці, поки німці тут були із Скоропадським, більшовиків тримали, німці пішли, більшовики захопили Київ. Чи коли за результатами Першої світової війни на Версальській конференції великі держави, Британія, Сполучені Штати, Франція відмовили в визнанні нашої державності. Тому коли оці всі трагедії, ой, що з нами буде, бо за нашою спиною домовились, не перший і не останній раз домовляється за нашою спиною, але українська нація була, є і буде. Висновки просто робити треба. Не бути наївними дітьми в пісочниці. А які висновки? Висновки прості. Самими ставати сильнішими. Боротися за себе. Не ждати, що хтось за нас буде боротися. Дивіться, що для них важливо? Зверніть увагу. Їде пані Меркель у Сполучені Штати, вони підписують стратегічну декларацію. Тому що для них стосунки Сполучені Штати із європейськими партнерами – це Британія, це Німеччина, це Франція – для них це важливіше будь-яких інших питань. Чому? Тому що є глобальні якісь історії – протистояння з Китаєм, протистояння з Росією, протистояння там, значить, на цьому, на Близькому Сході і так далі, так далі, так далі. Це для нас те, що відбувається в країні – це трагедія. Тому що гинуть люди кожен день. Он сьогодні молодий хлопець із Кривого Рогу помер внаслідок отриманих поранень 15-го числа. Для нас трагедія, що ми втратили території. А для багатьох у світі це просто статистика. Такі самі трагедії в Афганістані відбуваються. Олеже, а чому такі самі трагедії в Нігерії відбуваються, такі самі трагедії в Сирії відбуваються. Для народу, який переживає цю трагедію, це трагедія. А для сторонніх спостерігачів це черговий факт в політичних подіях. А чому ми тоді виконуємо всі забаганки? Там судова реформа має мати таку саму конфігурацію, що були міжнародні спостерігачі, це, да, експерти. І за ними буде останнє слово. Чому ми корпоративний закон саме буде приймати таким, яким нас просять західні партнери? Можливо, якщо нам не дають ані транші, ані Південний потік не змогли зупинити, ані там те, що обіцяли нам давати зброю, і фактично не дають. Можливо, ми теж якось маємо вже оглядатися на свої національні інтереси. Південний потік, Україна, північний потік, Україна й не могла зупинити. Це, знаєте, як сяти проти вітра. Північний потік могли зупинити Сполучені Штати. І ото багато розказували, що Трамп – російський агент, але Трамп найбільше зробив для того, щоб зупинитися північний потік. От і все. Тому, а сьогодні вже знаєте, за що боремося? За крохи з барського стола. Ну окей, ви вже будуєте північний потік, то дайте хоч компенсацію. Там на 5-10 років російський контракт,
2 мільярди доларів кожен рік, якщо ми втратимо транзит російського газу і так далі. Це ж нічого, 2 мільйони доларів. Дивіться, я навіть не про 2 мільярди доларів. Я про те, у кого ми просимо взагалі, на чиї компенсації ми розраховуємо. Їде наш президент у Німеччину, поїде он у Сполучені Штати, якщо поїде. І ми в них просимо компенсації. Та не компенсації чи гарантії. Гарантії. Хто може дати гарантію про транзит російського газу? Путін. Ніхто. Путін. Причому тут Меркель, причому тут Байден? Вони не качають газ. Ну, «Газпром» вже сказав, що у нас до 24-го року контракт, і вони будуть до 24-го року. У нас був з Росією качати газ, а потім ні. Все. У нас був з Росією великий договір 97-го року про дружбу, де чорним по білому написано: визнання кордонів, Крим український, Донбас український. Вони начхали на цей договір з Великої Гори. На той договір, який був підписаний їхнім президентом, який сьогодні лежить на Новодівичому кладбищі. Я був на його могилі і клав туди квіти. На могилу Бориса Ніколаєвича Єльцина. Да. У нас є Будапештський меморандум, підписаний великими державами, де чорним по білому теж нам давали гарантії. Поваги, суверенітету, відсутність економічних експансій і так далі, і так далі. Насрали з Великої Гори на цей меморандум і всіх, хто його підписав. Більше того, сьогодні представники тих держав, які підписували цей меморандум, кажуть, це не юридично зобов'язуючий документ, це взагалі не міжнародна угода. От і все. Тому, коли сьогодні ми просимо гарантії у Берліна, у Сполучених Штатів, вони не можуть дати ці гарантії. Якщо вони будуть обіцяти, це обман. Тому що гарантії може дати виключно той, хто кача газ – Росія. Може дати Росія гарантії? Звичайно, може. За яких умов? За умови повернення до Москви. А я вважаю, що в нас має бути інше правило. Подалі від Москви. Хвильового відоме правило. Подалі, геть від Москви. Тому що як тільки ми отримуємо гарантії від Москви, це безплатний коксохімічний сир у мишеловці. Тому що ці гарантії закінчаться ось на шиї удавкою, як було до цього багато разів. Тому, на жаль, ніхто ніякі гарантії не дасть. Тому треба радикально міняти економічну стратегію, енергетичну стратегію, видобувати своє і взагалі прийти до того, щоб відмовитися від цього транзитного потенціалу. Ну, чого інші країни живуть, газ не качають і нормально живуть. Без російського газу, без російської труби і так далі, і так далі. А ми вважаємо, що на трубі світ клином зійшовся. Давайте зліземо з цієї труби, як наркомани з голки, коли виправляються, злазять. От ми повинні злізти з цієї труби, і гори вона пропадом, та труба. Знайти заміну, качати свій газ, видобувати своє вугілля, свою електрику, бути повністю енергонезалежними і продавати ще на експорт. І заробляти на цьому мільярди доларів ті самі, які ми сьогодні плачемо, ой, ми втратимо, коли Росія відмовиться від транзитного потенціалу. До речі, про звичку не всіх оглядатися. От всі обговорюють статтю Путіна. Я не знаю, ви її читали? Не читав. Не читав. Не читали, но осуждаємо. Як ну, у класиків. Я намагалася, але не змогла. Ну, от, як мені здається, дуже нудно. Але чомусь наші судді Конституційного суду її обговорюють. От зараз я вам уривочок покажу. От маленький, прошу. Цього відео. Ми чітко записали, українська мова в нашому рішенні – це інститут державності. Українська мова – це код нації. Українська мова – це, цитую, «кондіціо сіне ква нон» української державності. Тобто це доконечна умова. Це без того, без чого не може існувати українська держава. Ну, а все решта – то вже, так мовити, розлога. У нас відповідь суб'єкту права на конституційне подання, який намагався довести, що цей закон є дискримінаційний. От це був такий невеличкий уривочок. Пан голова коментував цю статтю Путіна. А Конституційний суд, між тим, сьогодні розглядав закон про люстрацію. Як ви думаєте, чому наш КС не може вже сьомий рік визначитися, а закон про реєстрацію – це законно чи незаконно? Чи це порушує права людини, чи не порушує? У нас багато що порушує права людини. Хто на це звертає увагу? Ото так і живемо. Влада повинна поважати Конституцію, закони. Не поважають, топчуться, плюють на них, порушують права людини, закінчуються бідністю, пустим холодильником, безробіттям. І що цієї країни, як чорт від лада, набіжать ці інвестори. Он я їхав до вас сьогодні в студію, читаю інтерв'ю одного із керівників інвестиційної компанії. Каже, біжать всі, як чорт від ладана.
І мені це дуже прикро читати. Тому що це моя країна. Я хочу, щоб з моєї країни не бігли і не лякалися, як чортів. А я хочу, щоб мою країну поважали. Щоб мою країну приходили з радістю, приносили гроші, створювали тут робочі місця, давали нашим людям можливість заробити і самі заробляли. Тому що я бажаю добра своїй країні. Да, з одної сторони, я міг би позлорадствувати, бачите, яка злочинна влада, що при ній всі біжать, да? Але злочинна влада сьогодні одна, завтра друга, післязавтра третя. Влада Ляшка тільки буде чесна і справедлива, а всі інші злочинні. А українці ж від того не винні, що вони на свою голову обирають ці злочинні влади. І українці ж не винні, що влада замість того, щоб створити умови, щоб люди нормально жили, вони створюють умови, де просто всі біжать, цитую інвестора, біжать, як чорт від ладана, тікають. Швидше біжать, ніж руски наступають. Ми про як Тарута з Донецька колись. Про економіку зараз поговоримо з вами, але от пан головатий згадав про мовний закон, який був проголосований на минулому тижні. Як ви ставитеся до того? Ми не будемо обговорювати глобальні речі, які зрозумілі. Українська мова державна і таке інше. Але там чиновники мають говорити українською. До речі, депутати не внесли правку, що вони мають говорити українською. Так вони і не внесли. А зате вони залишили цю правку про офіціантів, штрафи офіціантам і таке інше. Ви підтримуєте взагалі такі речі? Які речі? Штрафи офіціантам? Так. Ні, штрафи офіціантам я не підтримую. Я за те, щоб офіціанти говорили українською мовою. Мені дуже подобається, я даю більше чайових офіціантам, коли вони говорять зі мною українською мовою. В два рази більше він получає чайові. Я йому навіть не говорю про це. От перший раз вам сказав. Дивіться, не треба нікому ніяких штрафів, ні офіціантам, ні двірникам, нікому. Просто я вважаю, що це абсолютно природне і нормальне, коли люди в Україні говорять українською мовою. І все. Я взагалі вважаю, що це питання, яке не підлягає обговоренню. В Німеччині ніхто ж не обговорює, якою мовою в Німеччині мають говорити. Всі говорять німецькою. У Британії, в Сполучених Штатах. Хто-небудь обговорює, якою мовою треба говорити? Ніхто не обговорює. Ми єдина країна. А чому ми обговорюємо, скажіть мені? Я не знаю, тому що обговорюють ті, кому нема чого робити, які розколюють суспільство, яким немає чого запропонувати. У Швейцарії хто-небудь обговорює, якою мовою говорить? Ні, там є 5 чи 6 мов. І між іншим, я зупинявся в якомусь там готелі, підходиться жіночка, управитель готелю чи хто, і на 5 мовах говорить. Розумієте, на всіх 5 швейцарських мовах говорить. Я хотів би говорити на 5 мовах. На 10, на 7, зараз англійську учу. Тому я не бачу взагалі жодних проблем для того, щоб обговорювати це питання. Це Україна. В Україні українці повинні говорити українською мовою. Байдуже, звідки ти приїхав, байдуже, хто твої родичі, де ти народився, чим ти займався. Люби Україну, знай українську мову, говори українською мовою і не розколюй Україну по мовній ознаці. Все. Але при цьому з повагою. Стався до російської мови, до іврита, до ще Бог знає якої мови, до татарської, до монгольської, до німецької, до якої завгодно. Чим більше мов знаєш, тим освіченіший, тим кращий. Але це не значить, що треба розказувати, чому мій ребенок должен учити український язик. Та тому що, якщо ти бажаєш добра своїй дитині в Україні, ця дитина повинна знати українську мову. От кажуть, у Закарпатті обмежують права жителів Закарпаття, тому що вони з дитинства повинні вчити українську мову. А я вважаю, що навпаки, прекрасному, чудовому, квітучому Закарпаттю і закарпатським діточкам, коли вони вивчають українську мову, їм дається широка дорога керувати Україною. Тому що, коли вони не вивчать і не знатимуть української мови, вони нічого в Україні не доб'ються. Тому хочеш чогось добитися, хочеш стати президентом, хочеш стати ведучим на чудовому каналі, замінить колись Наталю Влащенко років через 50. Хочеш стати ще кимось небудь, учи і знай, і люби українську мову. Все, точка. А от ви бачите, що останні два тижні постійно говорять, і в тому числі пан Арестович, наприклад, про розворот на схід. Про Китай. А хто він такий, щоб, розвертати країну на схід чи на захід? Хто він такий? Ну, він спікер української делегації. Да, давайте. Він радник Офісу президента. Да, слухайте, знаєте, куди цих радників? Де вони взялись? Хто їх вибрав? Хто їх уповноважив на ці заяви? В Конституції написано, куди йде країна. Радикальна партія, наша фракція, голосувала в минулому парламенті зміни до Конституції. Членство в НАТО, членство в Європейському Союзі. Ні Арестовичі, ні Хріновичі, ні всі інші не мають права. Народ український вже вирішив, куди йти.
Більше того, президент уповноважений на зовнішню політичну діяльність. Якщо президент має думку, що Україна має рухатися на схід, я думаю, що президент вийде і скаже. А я вам скажу, що Україна має рухатися і на схід, і на захід, і на північ, і на південь. Україна має рухатися скрізь, де національні інтереси України. Де є можливість заробити, захистити, отримати нові ринки, отримати нові контракти, отримати нових друзів, нових союзників. А все-таки, що ви думаєте про, туди і треба йти. Про китайський вектор? Я чудово ставлюся і до китайського, і до американського, і до берлінського, і до російського, якщо ці чорти приберуться з Донбасу і з Криму. Я чудово ставлюсь до будь-якого вектора. Тому що і в Китаї є наші інтереси. Якщо ви подивитесь статистику торгівельну, Китай – перший торгівельний партнер з Україною. Як ми можемо погано ставитися до Китаю? Вони нам перекриють кран, перекриють ринок. Ми мінімум 8 мільярдів доларів втратимо валютної виручки. Ми тут плачемо, що Росія перекриє кран, і ми 2 мільярди втратимо. Ми з Китаєм 8 мільярдів, у нас товарообіг. На другому місці Євросоюз. Росія десь на задворках із-за своєї дебільної політики захоплення земель, які їй не належать. Тому і Китай, і Африка. Чому ніхто про Африку не говорить? Чому ніхто не говорить про Іран? Згадайте, коли з Ірана зняли санкції. Хто туди перший вернувся після санкцій? Німці, і французи, і британці. Все захопили. Чому українців там не було? Наші труби, наші турбіни, наш хліб, наші станції, нашу продукцію. Чому там не було? Тому що вони розумні, вони зразу контракти підписали, а літаки французи із іранцями підписали на 40 мільярдів євро контракт. Чому Антонов не підписав хоча б на 4 мільярди євро? Роботи було б для трьох президентів каденції. Тому треба не дивитися оцім, знаєте, ні, от ми йдемо тільки туди, на збиток нашим інтересам. Ні. Ми повинні йти туди. Все ж нам вигідно, те має бути наше. Безумовно. Ми повинні йти туди, де національні інтереси України. От куди ми маємо йти. Ми повинні захищати себе. Ми повинні дбати про добробут своїх людей, про розвиток своєї країни. Минулого тижня Верховна Рада не проголосувала закон по СБУ. Там є проблеми, і він не проголосований, хоча це одне з умов там Блінкіна, да, він 5 кроків, як ви пам'ятаєте, говорив, для того, щоб там можна було Байдену зустрітися із президентом Зеленським. Зате в ці вихідні СБУ затримала 2 своїх співробітників за напад на співробітників Держприкордонслужби в ніч на неділю оцю. Да. Дослівне СБУ встановили причетність осіб, які вчинили хуліганський напад. Одні сиділи, випивали і ловили рибу, а інші там з автоматами Калашникова підійшли, почали виясняти стосунки, хто кому Рабінович, як то кажуть. Як ви взагалі можете оцінити такі речі? Люди зі зброєю, люди, які належать до спецструктур. От такі речі роблять один з одним. В сім'ї не без урода. Мене теж шокували ці повідомлення, коли СБУшники нападають на прикордонників. Взагалі всі роблять одну справу. І СБУшники, і прикордонники. Їхнє завдання – захищати країну. Я вам хочу сказати, що в СБУ дуже багато достойних людей. Я їх, деяких з них, цих достойних людей, знаю особисто. На жаль, СБУ – це така служба, коли неможливо публічно у багатьох випадках виходити на ефір і розказувати про ті важливі речі. Але повірте мені, кожен день вони роблять і захищають країну. Ви навіть можете спати і не знати про це, а вони працюють. Тому я хочу подякувати всім цим героям, які захищають країну. Ну, а ті уроди, які дискредитують службу, ну так в тюрму, гнати, дай все, що мало таких. Тому позбавляться їх і все. Ну, да, але так само, як і в поліції. Згадайте, у Фастові чи в Кагарлику була ця жахлива історія, коли виродки в погонах зґвалтували дівчину. Так це ж не значить, що всі поліцейські погані. Не значить. Багато тих поліцейських кожен день життям ризикують і допомагають. До речі, рятують. Якщо ви вже про поліцію згадали, ми ж знаємо, що одна з яскравих подій минулого тижня була відставка Авакова. І ми увагу привернули те, що і Денис Монастирський, і інші говорять про те, що зараз буде реформа МВД, і будуть роз'єднувати там
Нацполіцію, прикордонну службу і таке інше. Як ви такі перспективи ціните? Зі знаком плюс чи зі знаком мінус? Тому що Аваков був такою яскравою персоною. Він під своє відомство такі, ну, досить потужні сили, знаєте, зібрав. А зараз хочуть це все розібрати. От... Я оцінюю намагання розчленувати МВД і знаком мінус однозначно. Ми країна, яка перебуває в стані війни. Міністерство внутрішніх справ повинно бути сильним. Повинна бути сильна координація, щоб одразу давати по зубам агресору. Коли отак розтягують, це робиться з однією метою. Бояться сильних. Авакова то і зняли. Тому що він не заглядає в рота, тому що в нього своя позиція. І єдиний, хто там адекватний у цій владі був. Оце мене найбільше хвилює. Тому що там не залишилось адекватних. І поліція буде використовуватися для того, щоб бити громадян, які будуть виходити на соціальні протести. От для чого все це буде робитися. Крім того, не забувайте, що Аваков у списку особистих ворогів Путіна. І я думаю, що це теж, можливо, вирішили підсластить Путіну, щоб, типа, дорожка до переговорів, відновити ті переговори. Тому я вважаю, що дуже погані речі відбуваються зараз. Іде концентрація влади, йдуть зловживання і намагання. У мене є інформація про те, що парламент цей нині діючий, самий корумпований парламент в історії країни, вони хочуть собі на рік продовжити повноваження. Вони ж ці зелені... Що це значить? А я вам розкажу зараз. Ці бомжі, яких повитягували з каналізації, посадили в депутатські крісла, значить, згадайте, дострокові парламентські вибори. Дуже швидко хотілося їм заскочити в парламент. Ну, провели дострокові вибори. Причому незаконно, розпустивши парламент. Але ж Конституцію ніхто не читав. 25 років Конституції відзначили, а за 25 років ніхто її ні разу не прочитав. А в Конституції написано, що парламентські вибори відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. І от якби ці дебіли взяли калькулятор і порахували, коли ж 5-й рік повноважень, то остання неділя жовтня 5-го року повноважень – це жовтень 2023 року. Так, і всі чекають виборів в жовтні 2023 року. Правильно, а вони, бачите, і я чекаю, і ви чекаєте, а я вважаю, що вибори повинні бути дострокові, тому що це найкорумпованіший парламент, і весь світ про це знає. А вони вважають ці уроди, які дорвалися, і кожен місяць отримують у конвертах хороший кеш у доларовому еквіваленті. Вони вважають, що вибори повинні бути пізніше, у 24-му році, на рік хочуть продовжити повноваження. І я знаю, що зараз одна із мотивів захопити Конституційний суд, щоб він дав висновок про те, що типа дострокові вибори, якісь там особливі обставини, тому вибори в 24-му році. Це Кучмі, помните, на другий термін Конституційний суд, саме справедливий, прийняв рішення, що це перший термін. Ларчик відкривається просто. По Конституції вибори в жовтні 23-го року парламентські, а президентські у березні 24-го. От влада й ставе завдання. Спочатку президентські вибори провести, а потім після президентських – парламентські у жовтні 24-го року. Це називається узурпація. Якщо вони тільки стануть на цю слизьку дорогу, ми отам той парламент спалимо до бісової матері. Я не знаю, може зараз після ефіру ДБР порушить справу зразу кримінальну за заклики до насильницького повалення конституційного ладу. Так я нікого не закликаю повалювати. Я кажу про те, що вони намагаються зробити, на рік продовжити собі незаконне повноваження, це узурпація влади. Це проти них треба порушувати кримінальну справу за те, що вони отримують корупційні потоки і приросли там так, що хочуть продовжити собі повноваження всупереч волі народу і всупереч Конституції України. Тому я повідомляю суспільство про ці наміри нинішньої влади на рік перенести парламентські вибори, позбавивши фактично українців права вибору. 90% людей сьогодні не підтримують парламент. Увесь світ знає, що це самий корумпований парламент. Їх надо, вони голосують за закони, які піднімають податки і знищують робочі місця українців. Вони не мають права ні одного дня більше сидіти, а не на рік ще хочуть довше сидіти. От хочу з вами поговорити про якраз осінь, тому що багато експертів говорять, що осінь буде надзвичайно важкою і насамперед в плані економіки. Тому що, от дивіться, сьогодні у ПАТ «Центренерго» заявили про зменшення обігу коштів, внаслідок чого підприємство не може належно виконувати свою ремонтну програму та накопичувати достатні запаси вугілля на складах. В Україні масово зупиняється енергоблок, крім того, і так далі. Отже, ситуація в енергетиці
дуже така, знаєте, тривожна. А ну, літо пройде дуже швидко. Величезний злочин. Було вся ця історія почалась, колапс в енергетиці, коли 2 роки тому слуги у парламенті змінили закон і дозволили сюди в Україну імпорт російської білоруської електрики. Ото був поворот. Якби не їхні злочинні дії, енергосистема України в 2022 році вже повинна була по плану, по закону про енергетику, об'єднана бути з європейською енергетичною системою. І ми б забули взагалі про всі ці речі. Тому що це була б конкуренція, це були б прозорі рівні правила, це були б чесні тарифи, і це була б можливість розвивати свою енергетичну систему разом синхронізовано з європейською. Слуги поміняли закон заради корупційних інтересів, заради Коломойського, щоб Коломойський на свої підприємства отримав безплатну електроенергію. Вони запустили сюди троянського коня, російську електроенергію і білоруську, а для них це зброя завжди для росіян, енергетика. За 2 роки вони добили енергетичну систему країни. Це одна причина. І друга причина – це корупційні рішення НКРЕКП. Вони 2 роки працюють на Росію, на російських олігархів і на українських корупціонерів. В ручному режимі приймають рішення, які фактично забирають у виробників кошти. Подивіться, баланс, все ж дуже просто. Ті, хто виробляють електроенергію у боргах, як шовках, голі й босі, трейдери, які нічого не виробляють, 28 мільярдів гривень заробили грошей. За чий рахунок ви заробили? Де ви діли ці гроші? З ким ви поділилися? У які чиновницькі кабінети ви занесли откати? Мінімум 30%. На які офшорні рахунки ви перерахували ці откати? Для того, щоб далі, нічого не виробляючи, заробляти мільярди. Покажіть мені хоч одного дурного, хто повірить, що нічого не зробивши, не виробивши кіловата, заробили мільярди і не поділилися з тими, хто їм дав можливість заробити. Тому ці 2 фактори – російська електрика і корупційні рішення НКРЕКП при потуранні влади – привели до колапсу. 2 роки тому уряд створив енергетичний надзвичайний штаб. Подивіться, коли в останнє збирали засідання надзвичайного енергетичного штабу? 1,5 роки тому. У нас 2 роки тому не було міністра, 2 роки поспіль не було міністра енергетики. Нарешті з'явився адекватний Галущенко, ну, судячи по заявах і по діях, які вони роблять. Тому прем'єр-міністр Шмигаль повинен не носом шмигати, а негайно зібрати енергетичний штаб, драконівські надзвичайні повноваження для порятунку енергетичної системи, тому що все закінчиться тим, що в жовтні місяці нам знову вийдуть на ефіри і скажуть, Геруси і всі інші, що ми повинні, вимушені купувати російську, білоруську, бо на наших станціях немає вугілля, наші станції не працюють, і в нас будуть віялові відключення. А хто, сволочі, довів до цього стану? Хто не дав енергетикам грошей? Хто не приготував сані злітку, щоб зимою було тепло і світло в оселях українських громадян? Ви ж це зробили. Тому коли вони ці крокодили, вовки в овечих шкурах, осінню вийдуть і будуть розказувати, що ми не можемо прожити без російської, білоруської електрики, ви повинні пам'ятати, що у них за спиною мільярдні офшорні рахунки, де вони на цьому заробили і далі хочуть заробляти на російському імпорті. Тому ці злочини повинні бути розслідувані, негайно вживати дії для стабілізації, і ще вікно можливостей є, ще буквально кілька днів. Якщо тиждень-два протягнемо, прогавимо, втратимо час, все, енергетичну систему України не врятувати. Це пацієнт в реанімації під ШВЛом. От в якому стані сьогодні енергетична система в результаті антиукраїнських, злочинних, корупційних дій влади. Верховна Рада також зараз голосує за там більш ніж 20 законів, про які про податки говориться. Да? І Данило Гетьманцев, при всій повазі, вважає, що надходження до бюджету зростають за рахунок детінізації економіки. А в принципі, вважає, що податки можна ще підвищувати. А насправді надходження зростають за рахунок просто інфляційного податку. Те, що називається підвищення цін на товари. Я дивилася графіки, як росте ціни на продовольчі товари. Ну, це просто катастрофа.
І тому от осінню багатьох людей чекають неприємні сюрпризи, чекають, тому що, дивіться, пенсії підняли аж до 1854. Кажуть, що колись там через 4 роки буде 7 тисяч, але поки що було 1700 з гаком невеличким, а зараз 1854. От і все. Як людям жити на 1854? Коли навіть пані Третьякова каже, що треба 5-6 тисяч, щоб просто не померти з голоду. Підвищення податків – це злочин. Вони хочуть підвищенням податків заховати свою корупцію, тому що реально немає ніякої боротьби ні з контрабандою, ні з податковими злочинами, ні з їхньою корупцією у владі. Корупція у владі занадто дорого коштує кожній людині. Ви правильно сказали, зайдіть в магазин, зайдіть на базар, зайдіть в аптеку, зайдіть в лікарню, куди завгодно. І в отих цінниках космічних, ото ми платимо за корупцію влади. І вони хочуть цю корупцію залатати, не будуть вже із своєї кишені витягувати, не будуть вже із своїх офшорних рахунків вертати то, що вкрали. Вони хочуть залізти до нас з вами в кишені. Вони хочуть залізти в кишені до селян. Бабуся, яка 50 соток города обробляє, вони їй хочуть ввести податок 20%. Та бабуся на отій 40-градусній жарі раком стоїть. Кожний день, щоб картоплину виростить, і потім та картоплина нічого не коштує. Копійки. І з отих копійок бабуся повинна віддати 20%. Ви хочете квартиру інвестувати, щоб зберегти свої гроші, продати, заробити трошки і годувати свою сім'ю. З вас хочуть 20% брати податку. А з грального бізнесу, з казино, вони проголосували закон, на 3 роки перші, коли відкривається казино, звільняють від сплати податків. І ставку зменшують до 10%. Ми з вами платимо 20% податку, а казино, де вони програють свої корупційні гроші, вони 10%, і то аж на 4-й рік будуть платити. У чому різниця між бабусею, яка на городі картоплю вирощує, і тим, хто казино відкрив? Чому ті, хто казино, податки не платять, а бабуся повинна платити. Це абсолютно несправедлива податкова політика, тому оті загадані вами персонажі, які, до речі, отримують у конвертах теж доплати, да? Вони не мають жодного морального права нічого розказувати. Тому що вони захищають інтереси нечесного бізнесу. Вони всі стверджують, що вони не отримують нічого. Дивіться, ви підіть на поліграф, дайте на поліграфі покази. І поліграф хай покаже, отримують чи не отримують. Я категорично проти підвищення податків, тому що підвищення податків приведе до одного – до збільшення цін. Ми з вами заплатимо за все. Комуналка, проїзд, харчування, житло, освіта, лікування – все ростиме як отак, як космос через підвищення податків. Тому не податки треба підвищувати, а реально долати корупцію, реально долати сірі схеми. Навпаки, в деяких секторах знижувати податки для того, щоб залучити інвестиції, щоб більше активізувати розвиток. Ми так програємо, ми не конкуренті на зовнішніх ринках, тому що в нас немає доступних кредитів, у нас несприятлива податкова база, у нас несприятливий інвестиційний клімат. Тарас, зараз вже мова про елементарне, про життя людей. Ми ж з вами до ефіру говорили про від'ємну народжуваність і про те, що в травні 2021 року померло людей майже на 30% більше, ніж в травні минулого року. Ну як це може так бути? Люди помирають з однієї причини. Тому що влада нічого не робить, щоб їм допомогти жити. Згадайте, як розікрали коронавірусний фонд. Скільки людей не отримало вчасно прививки і лікування? Скільки людей померло, тому що в лікарнях не було кисню і не було необхідних препаратів? Я знаю таких людей на Чернігівщині, які до мене, на жаль, вони вже померли. Він звертався до мене із лікарняної палати. Біжовець із Сосниці. Цей молодий хлопець, якому жить і жить. Я дзвонив цьому Степанову, бившому міністру, я просив, дайте ліки, поможіть. Нічого не зробили. І біжовець цей хлопець помер, і сусід його теж водієм працював в Сосниці, в лісництві, теж помер. І таких людей сотні, тисячі померли, тому що вони розікрали гроші. Тому на їхніх руках кров і життя тих людей, які не отримали допомоги. Вони припинили будь-які програми лікування і інші, наче у нас, крім коронавірусу, немає інших хвороб, онкології, серцево-судинні і так далі. Вони забрали гроші у онкохворих людей, перекинули начебто на вакцинацію. Де виділи мільярди, які були виділені на, в тому числі, вакцинацію? 5 мільярдів. Да, вони їх перекинули на дорожнє будівництво, тому що з дорожнього будівництва найлегше красти. Коронавірусний фонд перетворили в дорожній фонд, і з дорожнього фонду по 30% крадуть. Подивіться вартість будівельних робіт. Вона зросла в космічній прогресії. Чому?
пісок купують по 300 гривень, а обліковують за бюджетні гроші по 5 тисяч гривень. Уявіть собі масштаби крадіжок, якщо на одному піску стільки крадуть. І забрали в онкохворих гроші, а потім ще кредити беруть на вакцинацію. Онкохворим хай вернуть для початку гроші, щоб людина, яка хворіє, не тратила останні. Ну так, да, це ж багато людей хворіють, які ну, просто в них немає грошей, ні на що. Тому і така сумна статистика. Народжуваність падає, тому що людина не бачить майбутнього і молоді не знає, як прогодувати дитину. І смертність росте, тому що людям немає за що полікуватися. Тому радикальна партія боролась в минулому парламенті за програму «Доступні ліки». Ми зробили програму «Доступні ліки». Я дякую уряду Гройсмана, який підтримав цю нашу ініціативу. І вперше в бюджеті 2 мільярди гривень на ліки для людей, які не можуть їх купити. Мені розказували, що я популіст, що це неможливо, але ми це зробили. Ми боролися за безплатні діагностичні обстеження, тому що лікування, коли приходиш рак останньої стадії, вже нічим не допоможеш. А коли ти той рак вчасно виявиш, пройдеш обстеження раз на рік, колоноскопію, гастроскопію, там інші процедури, виявиш на ранній стадії, врятуєш людину. Чому люди сьогодні цього не роблять? Бо нема грошей. Ні на МРТ, ні на гастроскопію. На хліб елементарно нема. Ні, за квартиру заплатити. Грошей. Тому це повинно бути за рахунок державного бюджету всі ці обстеження. Я абсолютно впевнений, що з 58 тисяч людей, які в травні померли, 2/3 можна було б врятувати. Якби вчасно обстежити, якби надати допомогу, якби полікувати за бюджетний кошт. А, напевно, значна частина з цих померлих людей померли з однієї причини. Тому що в них не було грошей купити таблетку, пройти обстеження чи заплатити за хірургічну операцію. Тому це катастрофа. І це треба реально, негайно міняти і систему медицини, і систему екстреної медицини. Коли сьогодні не виїжджає швидка, людина дзвонить, 39 температура, а ви живете, ви ще не померли, ну коли будете помирати, тоді ми приїдемо. І я масу таких випадків чую. Все це міняти треба. У тому числі фінансування бюджету. Збирати засідання позачергове парламенту не для того, щоб казино звільнити на 3 роки від податків, а щоб змінити закон про державний бюджет, підняти фінансування для медиків, для медичної галузі загалом, для лікування хворих. Олег, а наскільки першочергово ви вважаєте такі закони, як, скажімо, закон про легалізацію ринку канабісу? Я проти цього. От дивіться, вони прикриваються хворими людьми, що їм треба ця допомога. Я обома руками за те, щоб цим людям надали допомогу. Я впевнений, що є ці механізми, уряд, Міністерство охорони. Ну, є ж наказ Степанова. Правильно, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ, уряд. Між собою видають спільне рішення, де контролюються в найжорсткішому режимі, але ті хворі, які потребують цього канабісу чи будь-якої наркотичного засобу, повинні його отримати. Я отримав повідомлення із Запорізької області, з якогось райцентру, вже не пам'ятаю, коли людина пише, що не може отримувати знеболювальне, тому що уряд перевісив фінансування придбання знеболювальних на місцевий районний бюджет. Як районний бюджет може купити наркопрепарат для онкохворих? Це було рішення Уляни Супрун. Да, і це було злочинне рішення, тому що багато людей на стінку вішаються від цих болей. І їм треба це знеболювальне зараз. Їм треба достойно, хоча б ті кілька місяців, коли вже запущена хвороба, достойно цю людину провести і забезпечити достойні умови. І це моральний обов'язок держави. А то, що вони зараз роблять, типа легалізація, так це, щоб на кожній підворотні продавалась наркота. Подивіться, за останній тиждень 2 депутатів від слуг затримали під наркотою. Одного в Києві з під наркотичним оп'янінням за рулем, іншого у Львові, того, що собаку пропонував продати. Так от вони хочуть для себе цю наркоту і легалізувати, щоб їх потім не затримували, а ще героя давали за те, що він під наркотою за рулем їздить. Ще одне повідомлення, я звернула на нього увагу і хочу, щоб ви прокоментували. Україна може залишитися без бойової авіації через 10 років, а через зношеність радянських літаків. От ще 5-10 років і все, тому що парку немає. Да? Більш того, українські льотчики вже масово звільняються, як нам говорять. Це представник командування ЗСУ Олег Гаврилюк сказав. Отже, їх вже старші офіцери б'ють тривогу. Він говорить, що протягом останніх 2 років зі служби звільнилися близько 140 осіб льотного складу. Ще більше, а хочуть звільнитися у цьому році. Україна може залишитися не лише без військової авіації. Україна може залишитись без армії взагалі.
Згадайте повідомлення минулого тижня «Укроборонпрому», державної компанії. Вони повідомили про те, що у них немає жодної копійки державного замовлення, оборонного замовлення. Але чому? Ми ж воюємо. Я не розумію. Це, я вважаю, що це диверсійна політика. Ті, хто це робить, повинні бути розстріляні. Це диверсанти, це вороги, які працюють на ворога. Під час війни за це розстрілюють. Липень місяць, немає ні копійки оборонного державного замовлення. Коли ви будете виготовляти? Літаки, вертольоти, танки, зброю, обмундирування. Коли ви це будете робити? Як на фронті вони без цієї роботи? Як підприємство оборонно-промислового комплексу в умовах війни можуть стояти? Державна компанія «Укроборонпром» зробила минулого тижня заяву. На жаль, літо ніхто не звернув на це увагу. Ні копійки державного оборонного замовлення не профінансовано. Вони працюють виключно на комерційних контрактах. І за рахунок цього намагаються виживати. Я вважаю, що в умовах від російської агресії це злочин. І це має бути, от що має бути засіданням негайно і РНБО, і позачергове засідання парламенту. А вони збирають засідання РНБО, щоб якісь санкції показушні ввести, які толку ноль для національної безпеки і оборони. Вони завтра збирають позачергове засідання чергове парламенту. Теж не зрозуміло для чого. Вони минулого тижня збирали позачергове засідання, щоб дати на 3 роки відстрочку уплати податків для казино. А коли ви зберете позачергове засідання в таємному чи в будь-якому режимі для того, щоб спитати, чому не профінансовано оборонне замовлення? Чому армія? Чому фронт? Чому оборонка не отримують гроші на фінансування всіх цих програм? Це злочин. Тому я звертаюсь до президента, до Ради нацбезпеки і оборони, до прем'єр-міністра. Негайно. Не цирком і показухою займатися, а зібрати засідання щодо стану виконання державного оборонного замовлення. І всіх винних розстріляти. Або хоча б санкції ввести. Ну і Дельта. Всі говорять про неї, говорять про те, ми бачимо, що у наших сусіда північного нашого там ад просто робиться, да, в Росії. І оскільки вони близько, і ми, у нас багато з ними кордону спільного, всі спеціалісти кажуть, що може будь-якої хвилі і у нас це спалахнути. А ми тільки що з вами обговорювали, що медицина в стані такому, знаєте, пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Хоча лікарі наші просто герої, це правда. От що з цим робити? Російську дельту ми точно не переживемо. Тому треба перекрити кордон з Росії. Перекрити на звичайні заходи. Протиепідеміологічні. Подивіться, як Ізраїль. Вони прийняли рішення, вони заборонили громадянам Ізраїлю взагалі їздити в Росію. Там навіть, ви ж знаєте, що Ізраїль, там, як співав Владимир Семенович Висоцький, на четверть наш народ. Я думаю, що зараз і більше. Але вони перекрили, тому що вони дбають про здоров'я своїх громадян. Отак має зробити Україна. Перекрити кордон з Росією. Не випускати нікого в Росію, поки там така несприятлива епідеміологічна ситуація. Катастрофічна насправді. Вони ж не показують цю правду. І не впускати нікого з Росії. Ну і другий висновок який? Де їхні хвальоні спутники? Нам Медведчук зранку до вечора парив мозги. Спутник, спутник, давайте завеземо спутник. А чому вони своїм спутником своїх врятувати не можуть? Чому там катастрофа сьогодні? Значить, тут уфта не спутник, ослина моча, яка ні від чого не рятує. Вони, згадайте, вони почали вакцинацію попереду всього світу, якщо вірити їхнім повідомленням. А що сьогодні відбувається в Росії? Тому здоров'я українців – це пріоритет номер один. Якщо нам іде звідти загроза не тільки військова, а й епідеміологічна, інфекційна, перекрити кордон жорстко, щоб миша не проскользнула, і таким чином зробити все, щоб ця зараза не потрапила в Україну інфекційна. Бліц. Бліц з Олегом Ляшком. Що вас більше всього розчаровує в сучасній політиці, політиці Зеленського? Примітивність, деградація, некомпетентність і взагалі, цирк на дроті. Про цирк на дроті. Навіщо СБУ викликає Шойгу на допит? Процедури? Це процедури. Да, це може виглядає і смішно для сторонніх людей. Але ж, якщо ми хочемо довести до вироку справу, да? А я впевнений, що колись вся ця банда Путіна сидітиме на лаві підсудних, повинні бути дотримані процедури, щоб відбувся вирок.
Після звільнення Авакова багато хто говорив про небезпеку восени радикалізації вулиці. Є така небезпека? Та я думаю, радикалізація буде і без відставки Авакова. Подивіться на ціни на платіжки. Причому там Аваков до цін на газ, до платіжок, до цін у магазинах. Все це влада робить. Вони просто граблять людей. Граблять людей. І тому люди, зрозуміло, будуть захищати себе, свої сім'ї, свій добробут, свій холодильник, своє майбутнє. І будуть виходити. І ми, наша команда радикальної партії, і я буду з людьми. Однозначно. А як ви вважаєте, от про Авакова говорили, що там, можливо, декілька сценаріїв. Він піде, він буде з командою Зеленського, коли повернеться з відпустки, в будь-якій там ролі, да? Він піде на мера Харкова, він буде займатися політичною діяльністю, він просто не повернеться і буде писати мемуари. Що вам підказує інтуїція? І ви ж непогано знаєте Арсена Борисовича? Так, да, я думаю, що я його непогано знаю, але я не прес-секретар Арсена Борисовича, щоб розказувати про те, чим він буде займатися. Запитайте у тих, хто представляє його. То, що я думаю, що він точно нікуди не піде, нікуди не тікатиме і нікуди не дінеться. Оце я в цьому впевнений. Щодо амбіцій, ну, не думаю, що його амбіція мер Харкова. Там є свої достойні кандидати. У харківчан буде з кого вибрати. Не буду ні за кого агітувати, вони місцеві краще своїх знають. Ну так. Як ви думаєте, чи колись ми дізнаємося, хто вбив Павла Шеремета? Все-таки. Все тайне стане явним, однозначно. Нема жодного сумніву. Тому мій принцип – ніколи не бреши. Тому що воно все одно стане явним, відомим. Не сьогодні, через рік, через два, через п'ять. Ну, з 14-го року жодного розкритого вбивства. Злочини, на жаль, згадайте вбивство Олафа Пальме, прем'єра Швеції. Вони його розкрили тільки ось недавно, через 40 років, по ДНК. Тому, на жаль, інколи злочини, особливо коли це злочини, які готують спецслужби, дуже довга дорога до справедливості. А збиття малайзійського Боїнга, он 7 років вже пройшло, а російські вбивці досі не покарані. На жаль, за справедливість треба боротися інколи дуже довго. Але головне, треба боротися і не пускати руки. Хоча б заради пам'яті тих людей, які загинули. Яка має бути мінімальна пенсія вже сьогодні, з вашої точки зору? Мінімальна пенсія є розрахунки, вона повинна бути не нижче прожиткового мінімуму. Сьогодні прожитковий мінімум на рівні 5 тисяч гривень. Тому мінімальна пенсія повинна бути 5 тисяч гривень, зважаючи на ціни, на все інше. Чи вірите ви в цифру, от офіційно нам кажуть, що у нас 41 мільйон людей. Ви вірите в ці цифри? Ні, я думаю, що нас значно, на превеликий жаль, менше. Дуже багато людей, я думаю, не менше 10 мільйонів, десь я бачив такі цифри, відстежували по цих телефонах, по трафіках, не менше 10 мільйонів українців за кордоном. Я вірю в іншу цифру, ЮНІСЕФ оприлюднив недавно, 10 мільйонів українців голодають. І це страшні цифри. В центрі Європи величезна, достойна країна, де люди живуть недостойно. Тому що голодати – це не вкладається в голові. Ну, так, якщо на цій благословенній землі, яку хочуть продати. Якщо у нас 30 мільйонів плюс-мінус, да, зараз проживає, то 10 мільйонів – це кожен третій. Так, я про те і говорю, що це жахливі цифри. І моя задача – змінити це, щоб не було ці голодаючі. Тому що це неможливо уявити. На чорноземах, на цій благодатній землі найкраща країна, 10 мільйонів українців голодають. Це вирок цій владі, коли люди голодають. Чи підтримуєте ви корпоративні закони, які будуть голосувати? Що ви маєте на увазі? Що це за? Ну, Захід нас закликає, щоб ми проголосували корпоративний закон, який, наприклад, да, там Кабмін більше не зможе призначати директорів державних корпорацій. Там, я не знаю, Нафтогаз, там, Енергоатом і так далі. А зможе тільки ці наглядові ради. Ну і так далі. Там багато цікавого є. Я за чесне, прозоре корпоративне управління. Але якщо Кабінет міністрів від імені держави, від імені українців створює ці компанії, то він повинен мати вплив на політику цих компаній.
Якщо ці компанії збиткові, якщо ці компанії «Нафтогаз» виплачує собі мільйонні зарплати і при цьому несуть збитки, ніде в світі такого. При цьому 19 мільярдів збитку. Так, ніде в світі такого немає. Чи на «Укрзалізниці» члени наглядових рад, бородаті жінки Сережа Лещенка, мільйонні зарплати получають, а корупція найвища на «Укрзалізниці». Купляють тридорого диспаливо, електрику, ці запчастини. Хто платить за все? Все, ми платимо, споживачі. У вартості квитка вся та корупція лежить. І в отих засраних туалетах, в яких неможливо зайти. Отам корупція. Тому безумовно, що уряд від імені українців повинен мати вплив. І коли хтось каже, до чогось нас закликати можуть до чого завгодно. Треба робити те, що потрібно для України, те, що вигідно для України. Чому не проводять перепис населення? Бояться показати реальні цифри. І все. Тому що реально людей, на жаль, немає. Експерти говорять, що коли, скажімо, там населення в країні проживає, ну, наприклад, 30 мільйонів, а офіційно вважається 41 мільйон, то це джерело дуже потужної корупції, тому що всі соціальні програми розраховані саме на 41, а не на 30. І от ця дельта – це і є джерело корупції. Найпотужніше джерело корупції – це влада, і це виборчий закон. Коли приходять на виборах, роздають по 500 гривень, потім приходять до парламенту, формують уряд, щоб откати получати, фонди створюють, щоб звідти красти гроші. От де найбільше джерело корупції. І народ повинен перекрити це джерело корупції, змінивши правила. Дати можливість достойним людям прийти до влади. Подивіться, он Монастирського назначили міністром. Хто замість нього заходить? І Сум якийсь там, безробітній бомж. Подивіться на нього, що він в житті зробив. Він собачої будки, туалета не збив своїми руками. Він народний депутат, він буде писати нам закони. Що він буде робити? Та це галімий кнопкодав, який буде наживати кнопку і 10 доларів, тисяч доларів у місяць получать конверті і за щастя вважатиме. Вважатиме, що життя вдалась і Бога за бороду взяв. Для нього – да. Тільки за чий рахунок? За рахунок всіх інших українців. От кого вони швондірів понабирали. І там таких 2/3 парламенту. Тому парламент має йти на перевибори. Карфаген корупційний має бути розрушений. А якої ви думки про Дениса Монастирського, до речі? Ніякої, я його не знаю. Побачимо по його діях. Ви знаєте, що тільки 30% випускників... Знаю. Здали ЗНО по історії. Mm-hmm. А ще 50% провалили фізику і математику. І я про це попереджав і в вашій програмі, і в інших програмах рік тому, що до цього приведе дистанційна освіта. Насправді втрачене покоління, коли у дітей забрали можливість отримати освіту. Зараз ми бачимо, не здали ЗНО, не поступлять у вузи. Куди далі? Раніше йшли коровам чи бикам хвисти крутили. Сьогодні корів немає. Куди йдуть? Або в генделики спиватися, або у Польщу на полуницю. Он в Естонії плачуть, не вистачає заробітчан, полуниця пропадає. От наші туди й поїдуть. Я хочу таку долю нашим дітям українським? Ні. Тому збільшення фінансування освіти, достойна освіта, а не нижче плінтуса за взятки, і достойне майбутнє для кожної української дитини. Я сьогодні побачила статистику, що 25% українців не підтримують систему ЗНО. Вони вважають її, ну, таку, що, знаєте, теж називається російська обезлічує дитину. От як ви думаєте, ЗНО? А я вважаю, що навпаки справедлива. Mm-hmm. Я закінчив в 90-му році школу-інтернат. Чудова школа-інтернат в Борзні. Мої рідні Борзні. Mm-hmm. На дурака я ж не похожий, ні? Не похожий. І тоді, 30 років назад, теж був не дурний. І що ви думаєте, я приїхав поступати в університет київський на факультет журналістики. Я туди не поступив. Я не поступив. Чому? Тому що переді мною була ціла очередь блату. Папа, мама, дядя, маня, син, внучка, племінниця, жучка. Цілі черги. Все, Ляшко, інтернатівський пацан, туди не втовпиться. От і все. А ЗНО дає можливість, незалежно від того, хто ти, що ти, ніхто не бачить. Хто в тебе папа, хто в тебе мама. Важливо, які в тебе мозги. Є ще одна проблема, до речі. Я от сьогодні мені одна мама сказала, що вона не хоче дитину посилати в школу, тому що зараз, я не знаю, чи коли ви були останній раз в школі, але вони всі сидять в класі з мобільними телефонами, вони це не правда. Слухають учителя. Це правда. Вони втупилися туди і все. Наталю, ви читаєте мої думки. Нашому малому рік і 2 місяці, Санька.
Ви знаєте, що він день починає? Лежить рядом із мамою, з Росітою, я свої не заношу в спальню. Лежить і Росіти телефон, бо ми дивимося, коли малий встає. Ми разом з ним спимо. І це, звісно, веселі бувають ночки, такі разів по п'ять за ніч треба прокидатися. Ну цієї ночі три рази вставали. Перше, що робить дитина, рік і два місяці. Він встає, перше водички, даємо йому води попити. Друге – телефон. Отак, показує пальцем на телефон, на тумбочку. Ну, наркотик. Я Росіті кажу, не давай телефон, це шлях до дебілізації. Що дитина робить? Влаштовує істерику, зразу кричать, дай йому телефон. Я сказав, моя дитина телефон в руках не буде тримати хоча б років до 5 до 10. Ніякого телефона, книжку Жуля Верна, книжку, підручник, бібліотека. Сиди в батьківській бібліотеці, там є хороші книжки, читай книжки. Я замічаю за собою, я раніше в школі, скажи там 25 на 25, я зразу вам скажу скільки. Зараз мені треба взяти телефон і калькулятор, тому що мозги відказуються вже думати, скільки ж буде 25 на 25. Так як ви ставитеся до ідеї, щоб діти складали свої телефони, коли вони приходять до школи? Я вважаю, що дітям заборонити треба телефони. Взагалі, в школі заходить, залишив телефони в ящику, ніякого телефона. Ніякого телефона. Телефони – це дебілізація. Ти береш, у тебе мозги відсихають. Не ти думаєш, а що треба, зразу в Google заліз, пошукав, що треба. Мозги треба, а не Google носити з собою. Тому як забери в дитини Google, вона вам не відповість ні на одне питання. Тому забрати телефони, хай учаться, мозги хай насичують інформації, а не уся інформація в Google. А потім через телефони керують людиною, як зомбі стають. Я не хочу, щоб мій пацан був зомбі. Я хочу, він і так краще вже мене, я бачу, а я хочу, щоб він був найрозумніший. Підтримка культури. Одне з наших буде фінальних питань. Дивіться, цього разу в Кани приїхало дуже багато представників української еліти. А от показати було небагато що нам. І все ж таки, для мене дуже круто, що наш Лизниця, да, з фільмом «Бабин Яр» все-таки переміг в певні номінації і так далі, там спеціальні номінації. Але це були не державні гроші, він знімав фільм. Це були зовсім інші гроші. А от Олег Сенцов, скажімо, да, зараз був просто там написав такий пост, він був, там його принизили, що йому дали гроші і так далі. Хоча попередній фільм був дуже слабкий. Як нам так зробити, щоб наше кіно стало знову таке потужне, як воно було, скажімо, коли була епоха там Параджанова, Миколайчука і так далі? Як це зробити? Країною не повинен керувати 95-й квартал. Ця примітивщина, шариковщина і шароварщина. Коли країною керують плебеї, про яку підтримку культури? Вони підтримують тільки свої серіали. От і все. Тому плюс фінансування. Повинно бути фінансування. Коли під час війни в британському бюджеті хотіли зрізати видатки на культуру, Черчилль спитав, а за що ми тоді воюємо? От так само і тут. Достойне фінансування для діячів культури і взагалі розуміння, що таке культура. Що культура – це не дебільне кривляння 97-го чи якого там кварталу. Ви знаєте, я ніколи в житті не був на їхніх концертах. Я ніколи не ходили? Ніколи. Мене запрошували. Хоча був час, коли депутатам було дуже модно туди ходити. Не тільки депутатам, а чиновникам і так далі. Я не поспішаю за модою. Нехай вона йде за мною. А я почекаю, коли вони прийдуть. Я горжуся, що я ніколи не ходив на цей дебілізм. Я ніколи його не дивився. Ні оці «Слуг народу», ці фільми. Рейтинги там зашкварні були цього фільму. От перед вами сидить динозавр, який не дивився. Ні «Кварталу», ні «Слуг». Тому що я хочу бути нормальною людиною. Я теж не бачила, до речі, ну, от, значить, ми з вами нормальні люди. Ну, в фіналі, ви тільки що згадували, як ви поступали там після школи в інститут. І це ж було недавно, правда? Як недавно? Це було так давно. Ну, а за, не знаю, мені здається, що це було для мене це було недавно. Я в тому сенсі, що життя дуже швидко минає. От про що ви думаєте, коли ви засинаєте ввечері? І, знаєте, в країні ж дуже така напружена ситуація. І як ви собі уявляєте своє майбутнє, майбутнє Сашка, майбутнє своєї дитини старшої? Про що я думаю? Про різне думаю. Моє майбутнє залежить не тільки від мене. Моє майбутнє залежить від народу. Я політик, я претендую на перемогу. Тому люди формують моє майбутнє. Підтримаю, значить я доб'юсь мети. Не підтримаю, значить не доб'юсь. Я вам скажу, про що я вранці думаю. Не коли лягаю, а коли вранці.
Малий Санька спить між нами. От я вважаю, в мене зараз найщасливіший час в житті. Оця прекрасна дитинка прокидається і починає дивитися. То на мене подивиться, то на Росіту. То починає крутитися, до мене під бік ліг, до Росіти під бік ліг. Туди-сюди, туди-сюди. От я кожен ранок починаю із посмішки. І я дякую Богу, дякую за життя, що я маю можливість кожен ранок, кожен день бачити цю прекрасну дитину. І коли я починаю ранок, у мене потім весь день отак проходить з посмішкою, на позитиві, і ніякий урод не може зіпсувати мені настрій. Тому що я знаю точно, що я должен додому прийти з хорошим настроєм. А коли в мене навіть поганий настрій, я від цієї дитини заряджаюсь. Тому я звертаюся до всіх, народжуйте дітей. Як би важко не було, квартири нема, грошей нема, то таке. Сьогодні нема, завтра буде. Дітей народжуйте. Найкраще, що є в цьому світі. От на цій прекрасній ноті ми в фіналі, друзі, ми що ж, народжуйте дітей. Знаєте, я всім бажаю, щоб от було це, ради чого можна було жити. Щоб були ці прекрасні діти, дитячі очі і очі рідних. Бережіть себе і своїх близьких. Завтра обов'язково зустрінемося.